Чекай. Ого! Воно полтинниками. $1 по 5,0? Ще по 2, по 2. Це ж ті, що по 2,60. Полтинниками воно розпалює костра. На камеру дали. Що на камеру, Михайло? Горить, ви Я в знімаєте. шокі. Бля. Пане, привіт! Отак віддихають українські олігархи. Бля. Отак. Дивіться, бля. Так тільки олігофрени віддихають. Олігархи. А ми хлопці олігархи. Звісно, тому що... Пробували. А ви казали, горіти не буде. От баксів все горіть буде. Воно в Росії Газпром от баксів світиться скільки.